Вифлеємський вогонь миру вже у столиці. Його передали 11 грудня у Михайлівському соборі представники організації «Пласт». Згодом вогонь надії та любові розповсюдять Україну. Разом з ним жителі деокупованих територій отримують від пластунів святкові подарунки. Як долучитись до збору подарунків, дивіться в нашому сюжеті. Це ніби значок, що ти вже ніби старший, вже новацтво перейшов, і то, що ти саме з України. Дзвінка з гордістю показує свої значки-нашивки. Зізнається, що «Пласт» – вірне коло друзів, а вифлеємський вогонь символізує для неї доброту та свободу. Вже третій рік поспіль дівчинка однією з перших запалює свічку з вифлеємським вогнем. Оце номер герою або курення, залежить від того, якій категорії «Пласту». Для мене це скорше коло друзів, до яких я можу довіритись. Вперше до України вогонь миру привезли ще 1992 року. Це була приватна ініціатива окремих пластунів. Офіційно відлік ведеться з 1988 року, коли вогонь передали в Україну на митному переході з Польщею. Щороку пластуни перебирають вифлеємський вогонь миру від польських скаутів і передають його церквам, несуть до дитячих притулків, лікарень, щоб ті, хто перебувають далеко від своїх родин, могли відчути тепло вифлеємської зірки. Пластуни беруть цей вогонь, приймають його від скаутів у Відні, а також від наших сусідів, друзів, поляків та словаків, тобто польських і словацьких скаутів, і потім поширює по Україні в усіх областях. І це вже традиція, яка існує безперервно. Вже з початку тижня вифлеємський вогонь можна отримати на вокзалах країни, звідки він помандрує на деокуповані території Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Передача вифлеємського вогню набула зовсім інших потужних сенсів, і тому для нас як ніколи важливо нести вогонь, ділитися ним і дарувати це відчуття єдності всім українцям. Найбільший пріоритет, звісно, це українці на деокупованих територіях, з якими ми хочемо поділитися теплом в цей непростий, можливо, час. Крім вогню, на звільненні від рашистів території пластуни планують також передати різдвяні подарунки, аби у кожного жителя Сходу та Півдня було справжнє Різдво. І зараз запустили збір пакунків допомоги. Це речі обігріву, це продукти для різдвяної вечері. Долучитись може кожен бажаючий і, власне, вкластися в те, щоб українці на деокупованих територіях отримали пакунки, які ми їм доставимо разом з вогнем. Любові вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім. Долучитися до збору подарунків можна до 19 грудня. Інформацію про збір можна відшукати на офіційному сайті організації «Пласт». Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».